Сьогодні презентація книги Михайла Чухрана. Одночасно презентація попала на його ювілейний рожденний день. Я не знаю, як нас будуть звати через 50-100 років, але ми, навірно, будемо покоління, яке жило при Чухранові. Із святом вас! І дозвольте від працівників культури привітати і вручити грамоту. Грамоту відділу культури Виноградівської районної державної адміністрації. Голови ми ще не крутить, хоч маленька, но герой. Лінда, Лінда, Голінда, долітаю до пода. Я настаю до смерті, тепер вам упив. Вони їсти слизень, як я і зелі їм. На світ Божий руно 60 років тому родився у селищі Королеве король русинської поезії Михайло Чухран. Я пишу до вам, котру не вою, чи мож сюди додати щось? Не прийду до вам, боявся бою, що в'єнно нас увидить кось. Втрічаються два кумови, йдеться вернули заробітки. Куме, добрий день, як ся маєте, добре. Коли стися вернули, там вже два тижні дома. Коли заробіток прекрасний, він каже, куме, як заробіток? Так би все. Встрічаються через 9 місяців. Куме, добрий день, давно сте дома, вже два тижні. Заробітку практично ніч. Куме, як заробіток? Так би всі. Я би хотів подякувати вам усім за те, що ви прийшли на цей, ну, скажімо, праздник русинської літератури. Не акцентуємо на мені, акцентуємо на цій книжці. Книжечка написана таким чином. Ну, це фактично збірник за багато років. Вона адресована читачам від, ну, не знаю, від 5 років до 95. Кожен знайде там себе, кожен себе упознат. Чи мене вином мені душу,